корочка. Привіт, ти така гарна. Ти маєш білі лапки. Ти класна. Ще так. Це чергова юта. Дуже хвості на шмутки. Попробуй одною рукою взяти. На. Оце одна риба. Перекладай в кульочок. Я просто перекладаю, от. Тобто, як то кажуть, що зловив от таку рибу велику. Це одна риба, кульок. Щоб потім не казала, що це комбіновані зйомки. Щоб вони, правда, вони такі пасть мають, що вони як зараз жарять сирак. Пардон. Оце друга риба. Вона приблизно такої самої довжини. Красива. Червона. Так. Щоб я за голову не взяв. Ото саме найбільша. Це сама перша була? Я не знаю, чи це була сама перша. Напевно, що сама перша, бо вона така як корова. Дивися, бо там ті зараз повискакують. Я її за хвіст буду витягувати, тому що я її за рот боюся. Оце найбільша риба. Якщо поміряти, то вона мені приблизно до коліна. Риба до коліна. Я тебе ще ніколи не ловив. Третя. Ладно, мені вже надоїло витягувати. Тут ще дві є. От вони, тут ще дві є такі самі великі. Нижче. Я лише морди покажу її. От одна морда. І от друга. Вони такі самі великі. Я не буду викладати. Ось такі наші рибні діла. Виключай камеру.